Вибори близько всі починають роз'єднуватись, об'єднувати, спілкуватися, домовлятися. І знаєте, кандидати Сходу, як я їх називаю, не стали виключенням. І на цьому тижні, ви бачите, почалися такі от розмови, що потрібно об'єднуватися в єдину команду команду східних кандидатів, представників східної України. Так деякі з них. Є ексрегіоналами, деякі з них кажуть, що вони нібито нові. А насправді це є об'єднання пострегіональних політичних сил. І хто з них і куди буде об'єднуватися? Давайте подивимося в нашому невеличкому матеріалі. Партії опозиційний блок та за життя заявили про готовність до об'єднання. При цьому сценарій обрали не зовсім звичайний. Замість традиційного у подібних випадках спільного брифінгу обмінялися репліками у соцмережах. Ініціативу на себе взяв Рабінович на своїй сторінці у Фейсбук. Він зокрема написав, що лише консолідація та об'єднання здорових політичних сил може врятувати країну і вивести її з кризи. Один із лідерів опозиційного блоку Сергій Льовочкін. Відповів у Твіттер, що підтримує об'єднання з усіма політичними силами, які поділяють цінності його партії. Логічно, що після такого злиття буде висунути єдиний кандидат на президентських виборах. За даними соцопитувань, наразі у президентському рейтингу голова партії за життя Володимир Рабінович четвертий 6,7%, лідер опоблоку Юрій Бойко п'ятий 6,4%. Але експерти зазначають, що у виборчих кампаніях не був. Механічного складання рейтингів політиків, якщо консолідація відбувається тільки на рівні декларацій і заяв, але не закріплена на рівні ідеології. Ось ви бачите. Ну іде мова про в принципі, двох найрейтингіших кандидатів від Сходу. Це є Юрій Бойко та Вадим Робінович. Е, окей, так. Є ще нас кілька кандидатів, такі як, наприклад, Вадим Новинський. Пан Вілкул. ну це насправді дійсно рейтингові авторитетні кандидати на сході країни. Вони можуть щось набрати. І дійсно, що, що зовсім донедавна, як і Бойко, які е, Робінович йшли окремо і заявляли, що ну от вони будуть перемагати той самий Рабінович взагалі кричав про перший тур, як він перемагає всіх. А от тут. Зайшла мова про об'єднання. Так для чого ж об'єднуватися таким сильним кандидатом, ну, чи це їм вигідно і для кого це більш потрібно? Я вам дуже просто все поясню. Зовсім недавно на політичній е, арені України виникла така постать Володимир Зеленський. Комік шоумен, особливо після його серіалу Слуга народу, який був дуже популярним і зараз знімається новий сезон, став таким, знаєте, аля новим персонажем українській поліції, якого багато хто з українців готовий навіть підтримати на виборах і бачить як наступного президента. Український Рейган, кажуть вони. Я вам нагадаю, що в свій час в Америці в Сполучених Штатах обрали саме актора президентом Сполучених Штатів Рональда Рейгана. Ну, але річ не про те, річ у нас йде про об'єднання. І ось виключно на мою суб'єктивну думку. Але я зі вам себе обґрунтувати. Кандидати зі Сходу злякалися з Зеленського. І мова тут не йде в тому, що я хочу допомогти Зеленському. Я Просто хочу вам пояснити логіку об'єднання і ем, головну ціль кандидатів від Сходу. Кандидати від Сходу розуміють, що вони мають певний електорат. Це є Східна Україна і південь України. Це залишки ем, виборців регіоналів. Зараз це виборці ОПО блоку і <кій> залишки від комуністів. Які також голосують за цих старших людей. Очевидно, що виборець 3, плюс 30 років, він є консервативним на сході і на Півдні, і він буде голосувати за цих старих кандидатів за Рабіновича та за Бойка. Та е, на сході і на півдні для людей до 30 років, навіть до 35 років, в тому числі, хочеться отримати нове обличчя ну, якогось нового кандидата, в з принципі, з такою більш східною е, риторикою. І Саме цього кандидата вбачають у Володимирі Зеленському. Є величезний запит на нове обличчя. Якщо для західної України цим новим обличчям видає відображення, наприклад, Славка Вакарчука, то на сході і на півдні це є Володимир Зеленський. Змоделюємо ситуацію: якщо Бойко Рабінович це можливо якісь Новінський чи вілкул ідуть на вибор, а разом з ним іде Зеленський. Очевидно, що Зеленський забере голоси. Саме ось цих кандидатів. І в кожного він відгризе по шматочку. Очевидно, що кандидати Рабінович і Бойко, які мріяли про другий тур, а, наприклад, Бойко він навіть досить так світив, якщо б не було Зеленського, при наявності, шоумена всі шанси падають. Тому що, ну, ми розуміємо, умовних берем умовних є 20% голосів виборців Сходу. Ну, всі вони. Очевидно, що не підуть за одного кандидата, коли є такий великий вибір, і бородатий священник Новинський, і крутий, смішний, шоумен Зеленський, і кумедний старший, шоумен Рабінович, і досить такий консервативний бойко. Очевидно, що голоси розбіжаться. А кандидати від Сходу і їхні покровителі, олігархи, які з ними працюють, очевидно, що надумали. Про другий тур і можливість виграти президентські вибори. І е, в них були, можуть бути такі шанси, дійсно, якщо вони об'єднаються від одного, одного кандидата від Сходу. Шанси є величезні до того, що вони пройдуть у другий тур. І е, в такому випадку е, Зеленський вже не буде їм такою великою загрозою. І саме тому. От, не очевидно, що не Зеленський є єдиним чинником того, що вони почали розмовляти і активізовуватися. Тобто він заліз каже, та це смішно, що Зеленський взагалі не піде на вибори. Ну, моя от ставочка, от вона, знаєте, бачите, тут заакцентується в цій програмі і запишеться, що Зеленський таки на вибори піде. І знаєте, очевидно, що він не головний чинник і не головна загроза для електорату Сходу і для втрат електоральних, але досить таки важливо, тому що. В перспективі до 5% Зеленський може отримати на цих виборах, а 5% можуть вартувати кандидатам від Сходу того омрійного другого туру. І насправді, при такій можливості, при такому от поділу, ми розуміємо, що е, південь і схід України. Побачивши дійсно того єдиного кандидата, вони ще на цьому зіграють, зроблять велику політичну кампанію, пояснять, чому це потрібно, вклинуть ці гроші. Ну, от в такому випадку вони зможуть розраховувати на, очевидно, топ 3 президентські гонки в першому турі. Та й Зеленський, я вам скажу, він своє візьме і потім зробить те, що він хоче, порасти свою партію до Верховної Ради. І тепер основне. А тепер кому дуже вигідно отримати єдиного кандидата зі Сходу в другому турі? Президента України Петру Порошенко, це його єдиний конкурент, в якому другому турі він його зможе виграти. Та ви скажете, йому все ще треба потрапити в другий тур. Я з вами погоджуюсь, тому що конкуренція дуже велика. І на сьогоднішній день кадати президенти всі йдуть, так знаєте, спина в спину, плече в плече, і дуже близькі всі до другого туру. І кандидатів з шість таких є. Але це зараз. Поки ще не включився максимально адмінресурс, всі медійні е, засоби. Усі гроші ще не вливаються у вибори. Як тільки це активізується, вже тоді трішки розсіються кандидати в президенти. І при розкладі, якщо Порошенко виходить у другий тур із кандидатом із Сходу, і він максимально активізує західного виборця, північного, навіть центрального, на противагу виборцям е, Сходу та Півдня. Та знаєте, от підсумати це все хочеться дуже просто: найгірше це в тому, що нас знову ділять на схід. Захід, центр, південь і неділю. Не я повірте, всі всі розмови відбуваються в виборчих штабах президентів, кандидатів. Президент всім вони президентом ще не стан. Я вам це говорю як е, політолог, політтехнолог, який в цьому напрямку розуміється і працює, тому що дійсно воно так є. Сьогоднішні всі наші топові кандидати на рейтингу, що вони не розбираються в тому, що нам потрібно. Вони не розбираються в питаннях, і вони не потрібні ці питання єдності, об'єднання України. Їм потрібно розділити. І взяти своє, свій шматок пирога, і саме так вони дивляться на нас: не як на українців, не як на громадян, не як в перспективі е, жителів їхньої країни, в яких вони президент. на нас вони дивляться виключно як на виборців.